Вітання! На Суспільному тема дня. Мене звати Алла Самойленко. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. На Хмельниччині вирощують равликів. Серед тих, хто вже має певні успіхи у цій справі, Сергій Ланчук з Кам'янеччини. 6 тонн першосортних равликів він планує зібрати зі своєї ділянки площею 25 соток цієї осені. Наша колега Леся Боровець побувала на равликовій фермі, побачила, як вирощують равликів, і посмакувала делікатесами. Ідея розводити равликів з'явилася у Сергія Ланчука 2 роки тому, коли побачив відео про одну з равликових ферм в Україні. Каже, одразу зацікавився, порадившись із дружиною, пройшов навчання. Після того я закупив маточне стадо, ось, і власне саме з цього почалася моя справа. В Україні вирощують 3 види равликів. Найпопулярніші це Helix Esperza Müller, який власне я розводжу, це Helix Esperza Maxima та Helix Pomatia. Тобто це виноградний або, як в нас кажуть, дикий равлик, той, що проживає в нас в лісах. В Європі равликовий бізнес називають бізнесом для лінивих, каже Сергій Ланчук, і поспішає спростувати цей міф. Коли в тебе їх ти намагаєшся виростити 5-6 тонн або навіть більше, то я б не сказав би, що це дуже легко. Є декілька етапів, як я вже казав, починається все з маточного стада. Це репродуктор, який потрібен для того, щоб відложити ікру. Далі з цієї ікри відбувається процес інкубації, тобто ікра інкубується і з неї вилуплюється мальок. І далі вже йде підрощування равлика ось на таких полях. Равлики вирощують під спеціальними щитами, які вдень захищають їх від сонця. На полі сіють спеціальну рослину перко, яка багата на білок і слугує їжею для равликів, пояснює Сергій Ланчук. Каже, додатково годує равликів спеціальною сумішю комбікорму. Вони невибагливі і майже не хворіють. Ввечері відбувається процес зрошування, тобто включається полив, щити стають мокрими, і равлик виповзає на щит і, власне, їсть корм. Єдине, що шкодить равлику, це різні гризуни, які можуть його їсти, це птахи. За периметром поля розкладається спеціальна отрута, закопується в землю, щоб равлик до неї не дістався. Оця от тканина, вона теж закопується на 20 сантиметрів в землю, щоб ні кроти, ні миші не могли пролізти. Ставляться, в мене стоять електровідлякувачі від кротів, від мишей, щурів. Від птахів борються звичайною сіткою. Щоб приготувати равликів, після триденного миття їх посипають ціллю на 20 хвилин, промивають і кидають в окріп на 15 хвилин. Відділяють філе від мушлі і варять окремо у спеціальному бульйоні зі спеціями 3 години. Мушлю варять у соляному розчині 2 години та стерилізують у духовці, каже Сергій Ланчук. Коли зварилося філе, готується спеціальний соус. Ми готуємо 5 видів соусів. Ось. І йде процес фарширування, тобто ложиться трошечки соусу, м'ясо равлика, і знову це закривається соусом. І воно заморожується і зберігається в холодильнику. Не в холодильнику, а в морозилці, десь до півроку може зберігатися. В вакуумній упаковці. Для бажаючих проводять екскурсії з дегустацією равликів. Їх м'ясо та ікру корисно вживати в їжу вигідним жінкам та людям із серцево-судинними хворобами, розповідає Сергій Ланчук. Додає, ікра равликів найдорожча в світі, оскільки один равлик відкладає 3-4 грами ікри, а 50% равликів можуть помирати після кладки ікри. У равликах багато білку, амінокислот, майже нема холестерину. А ще це своєрідний афродизіак. Споживати їх краще з білим сухим або напівсухим вином. Можемо запропонувати вам ікру равлика, яка вважається найдорожчою у світі і є дуже корисною. І також ми готуємо паштет з філе равлика. Туди додається ще трошечки курячого філе, спеції, ну і цибуля, і чесник. До равлика ми подаємо ще грінки з французьким багетом. Вони помащуються такими спеціями. Це олія оливкова, італійські трави, там ще деякі види спецій, і вони підсушуються в духовці. Равлики виростають до потрібних розмірів за 4 місяці, додає Сергій Ланчук. Його равликів разом з іншими вирощеними в Україні равликами експортують у ресторани країн Європи. Каже, продукцією зацікавилися грузинські ресторатори. Сергій Ланчук не може залишити свою екоферму, а тому долучиться до нашої розмови скайпом. А вам я нагадаю, що
ми працюємо наживо, ви можете телефонувати за номером, який буде на екрані. Уже пан Сергій на зв'язку. Доброго вечора, вітання моє вам. Ми щойно переглянули сюжет, і там вже було багато інформації про те, що таке равликова ферма. Скажіть, будь ласка, скільки часу зайняв процес підготовки до цього бізнесу, до початку вирощування равликів? Ну, власне, в мене трошечки я запізно захотів займатися цією справою. В січні місяці я прийняв рішення, що буду пробувати. І до березня місяця в мене було, тобто, 2 місяці, щоб підготувати необхідні приміщення, ну і все обладнання для вирощування равликів. А взагалі, хто планує на майбутнє, то бажано завчасно, можливо, навіть з літа, починати цю справу. Дізнаватися, що потрібно, і як їх вирощувати, і які саме приміщення та яка земля потрібна. Там є свої нюанси. А скільки ви придбали для початку равликів? І скільки це коштувало? Я починав з 70 кілограм маточного стада. Це на той час коштувало в січні місяць, так, ні, це був лютий місяць, коштувало 14 євро кілограм. Зараз ця ціна трошечки знизилася, тому що попит є великий, звичайно, але з кожним роком равликових ферм все більше. Зараз ця ціна коливається від 8 до 10 євро за кілограм саме репродуктора. А наскільки ви були готові взятися до справи? Я маю на увазі знання, технології, як знання виглядати так за равликами. Знаєте, це дуже складне питання, тому що я до сих пір ще навчаюся, другий рік я цим займаюсь і дізнаюся щось нове завжди. Ну, звичайно, щоб розпочати цю справу, ну, безперечно, потрібно поїхати на якусь діючу ферму, де люди проводять навчання і розкажуть саме ази, основи цієї справи. Тому що, в принципі, в інтернеті є дуже багато інформації, багато відео, де можна, в принципі, зрозуміти суть цієї розведення равликів. Але систематизувати це все в себе в голові і зрозуміти, як діяти, і з чого починати, то це, звичайно, краще поїхати до фермера, який вже декілька років цим займається, який тобі, скажімо так, на листочку розпише твої кроки на уже початку. Уже з врахуванням того, які, можливо, вже з власного досвіду є якісь побажання. Так, досвід тут дуже важливий. Так, так, це вірно. А тепер ми трошечки бачили, в яких умовах вирощуються равлики. Наскільки наш клімат підходить? Які умови потрібно створити для равликів? Ну, дивіться, тут для кожного етапу розведення є, власне, свої специфічні вимоги до клімату, до освітлення, до температури. Адже починаємо ми розведення з приміщення, яке називається маточне. Тобто там має чітко контролюватися вологість, там має чітко контролюватися температура та світовий режим. Адже равлики – це нічні тварини, і вони активні тоді, коли темно. І це теж дуже сильно впливає на, скажімо так, репродуктивні властивості равликів. А для нас це важливо, тому що нам потрібно зібрати якомога більше ікри. Ось. Тому, ми бачили, що равлики їдять траву. А чим ще їх треба годувати? Так, трава дуже важлива на початкових стадіях. Це спеціальний такий виведений в Німеччині гібрид пекінської капусти та ріпаку, який називається перко. Ось додатково, власне, на щити розсипається ще ввечері комбікорм. Є його також безліч рецептів. Я готую свій власний корм для равликів. Ось він вважається екологічно чистим, там немає ніяких хімічних добавок.
тому що равликова ферма взагалі це є екобізнес, можна так сказати. Ось тому основне харчування равлика складається з рослини перку та комбікорму. І ви вважаєте, що так краще ви не довіряєте тим сумішам, які продаються вже готові? Я не можу сказати, що я не довіряю. Просто це, чесно кажучи, здешевлює процес вирощування. Ось що. Вода. Наскільки важлива вода, волога для равлика? І чи підходить будь-яка вода? З криниці, з водогону? Ну, дивіться, вода дуже важлива, тому що равлик любить вологу. І кожен вечір, коли равлик вже знаходиться на полі, де він, куди виселяється малюк, він вже підростає. Потрібно щовечора зволожувати, щоб ралик був активним. Тому що він, якщо буде занадто сухо, він буде просто впадати в стан анабіозу, він буде спати і ну, не буде харчуватися, відповідно не буде рости. Тому води потрібно багато, в принципі, на будь-якій стадії. В маточнику це щовечора потрібно мити маточний стіл, потрібно слідкувати за гігієною равлика. Ось. А на полі це, перш за все, змочуються щити за допомогою води, і потім на них розсипається корм, який намокає, і равлику легше його споживати, тобто відбувається вже легше процес травлення. Ну, воно все зв'язано між собою. І якість води теж має значення. Ну, наприклад, в воді не допустимо, щоб була там завищена норма желіза, тому що желізо погано дає засвоюватися кальцію. А кальцій, як зрозуміло, дуже важливий для равлика, для формування мушлі, ну, взагалі, для його росту активного. Тобто артезіанська вода не підходить, бо там є залізо, так? Ну, взагалі, є, в принципі, критерії для води. Вони не дуже такі, жорсткі. Ну, скажімо так, жорсткі, так. В Європі, наприклад, люди беруть воду навіть з крану. Я не знаю, які в них там вимоги до води, ну, звичайну воду з-під крану вони використовують. В нас це все-таки, мабуть, краще взяти воду на аналіз, віднести в лабораторію, щоб переконатися, ну, що вона підійде. Тому що можна робити, ну, зробити ніби все правильно, а десь на якомусь такому нюансі помилитися і просто це буде потім в кінці сезону. Втрачений час і втрачені так, можливості. Так. У сюжеті ми бачили, що ви збираєте ікру. Наскільки це трудомісткий процес? Ну, взагалі, складність цього процесу починається ще з періоду репродукції, скажімо так. Адже равлику потрібно створити ідеальні умови для того, щоб він хотів спарюватися. І для того, щоб він хотів відкладати цю ікру. Це, ну, скажу відверто, не так легко, тому, напевно, що це і вважається найдорожчою ікрою в світі. І один равлик дорослий несе в середньому десь 3-4 грама ну, кокон з ікрою. Ось. Процес цей займає ну, десь від спарювання до відкладання ікри, це десь хай тиждень проходить, одна-дві доби він відкладає ікру, далі вже в спеціальному горшку, в сюжеті можна було побачити, равлик залазить в торфову суміш і туди відкладається ікра. Далі ця ікра переноситься в спеціальний відстійник. Звідти равлик вже вилазить з цієї землі, і, власне, ікра перевертається цей горщик з землею, і дуже кропітка робота, тому що вона буває розсипається, перемішується з землею, і це з пензликом і з ложечкою потрібно по одній ікринці. Ну, буває таке. По одній ікринці. Ну, це займає дуже багато часу, багато сил. Бувало таке, що і до першої години ночі, і до другої займався вибиранням. Тому це кропітка робота, дійсно. А як транспортуються равлики? Ви ж їх реалізуєте? Вони живими чи як? Так, вони продаються по суті живими, але вони знаходяться в стані анабіозу.
Тобто після збору з полів равлика миють, 3 дні миють, щоб він випорожнив свій кишківник, і далі його сушать. Що мається на увазі? Він повинен сховатися до себе в мушлю і закритися такою плівочкою. От це називається, що равлик, скажімо так, заснув, і от в такому стані його переміщують до холодильного приміщення. Там підтримується температура 5-6 градусів за Цельсієм, плюс, не мінус, і контролюється вологість. І от в такому спящому стані він, в принципі, і вивозиться з України. Скільки він може перебувати в такому анабіотичному стані? Це до півроку він може взагалі, ну майже там з мінімальною втратою ваги, десь до 10%, 5-10% і майже без смертності. Більше півроку вже, звичайно, якийсь равлик може бути слабкіший, вже може помирати, вже будуть втрати. Тобто півроку це. Ви спілкуєтеся з колегами з Хмельниччини, тими людьми, хто вирощує равликів, так як і ви? Ви знаєте, чомусь з Хмельниччини ще ні з ким не спілкувався. Зі всієї України майже є вже товариші і такі колеги, якими ми радимося в таких ситуаціях, а чомусь з Хмельницького не вистачає часу, мабуть. А наскільки ви вважаєте перспективним оцей равликовий бізнес для Хмельниччини? Ну, поки що, в принципі, для всієї України попит на равлика і взагалі це, так би мовити, зараз бізнес в тренді, скажімо так. Для Хмельниччини він теж дуже перспективний, адже ми, в принципі, недалеко від Євросоюзу знаходимося, а це, ну, суттєво здешевлює доставку равликів до Європи. В принципі, погодні умови в нас теж дуже сприяють. Так що можна займатися. Умови, так. Дякую вам за те, що ви знайшли час для того, щоб поспілкуватися з нами. Дякую вам, що зацікавилися цією темою. Так. Надіюсь, равликові ферми буде ставати все більше. А ми продовжуємо нашу програму. У голови громадської організації «Українська асоціація виробників равликів» Романа Репка ми поцікавилися, наскільки активно розвивається равликовий бізнес в Україні, як вирішується питання реалізації готової продукції та як швидко можна отримати прибуток від цієї справи. Насправді розвивається шаленими темпами. Ну, тобто за буквально інформацію за там 3-4 роки з нуля досить великий масштаб, як для України. Але знову ж таки, зараз ринок на такому навіть перехідному етапі, коли вже є достатньо багато фермерів, вже є продукція, але ще не сформовані такі експортні поставки постійні і регулярні. Тому багато фермерів об'єднуються, шукають ринки збуту, все це є, але знову ж таки є роботи, від роботи, які треба ще виконати. У нас постійно відбуваються зустрічі онлайн для фермерів зі всіх регіонів. Ми ж читаємо живі семінари, робимо стажування, екскурсії, привозимо іноземних фермерів сюди в Україну. Тобто був етап, коли треба було технологічно підкувати людей, щоб вони розуміли, як працювати з равликом. Зараз етап більше відпрацьовувати вже існуючі моменти, механізми саме по збуту, по продажу, по формуванню спільних партій. Український ринок слабенький, хоча він, ну, насправді розвивається, і багато ресторанів вже вводять в меню цей продукт, але собівартість виготовлення равлика досить висока, і ціна м'яса достатньо висока. Хоча воно надзвичайно смачне, корисне, поживне, дуже цінне. Насправді найбільше споживачем равлика, потім який теж Литви зразу в іншу країну, це є Іспанія, Італія, Франція, Португалія. Французи, вони все ж таки їдять не цього, що вирощується, а вони їдять цього виноградного. У них такі класи вже за багато років звичаї. Він більший, але там м'ясо значно жорсткіше, воно відчувається такою землею, важко працювати з цим м'ясом по смакових якостях, але вони так звикли. Тому Мюллер і цей Максима, ці, що вирощуються в нас, то вони там здобувають ринок, але здобувають його поступово. Якщо закрити фермерського равлика, то найбільше споживачем в Європі є Італія. Якщо людина стартує з маленьких равликів, якщо вона купує їх маленьких осінню, все зробила правильно, от реально все зробила правильно, послухалась, в неї хороша вода, шкрома, свої гроші повністю за перший рік вкладені інвестиції в щити, там ферму, полив, в інші речі, і наступний рік вже мати достатньо хороші прибутки.
Вадим Конончук, начальник управління Департаменту розвитку промисловості та агропромислового комплексу Хмельницької обласної державної адміністрації, у телефонному коментарі зазначив, що започаткування равликового бізнесу – це ще й можливість вирішити питання зайнятості сільського населення. Рік тому у департаменті зібрали представників громад області, тих, хто вже вирощує равликів, і тих, хто має намір займатися цим бізнесом, та представників громадської організації «Українська асоціація виробників равликів». Питання зайнятості населення сільського стоїть на порядку денному і на часі. І тому одним з варіантів напрямку залучення населення до виробництва, відкриття свого бізнесу, в нас з'явилася думка, що це напрямок – це вирощування равликів. В минулому році ми в департаменті зуміли запросити Української асоціації равлиководів представників і за участю голівців, старостів ми запросили сюди ж Хмельницький бажаючих зайнятися цим бізнесом. Деякі з них вже працювали, були напрацювання, але більша частина тих людей були вони перші, вони хотіли цей бізнес налагодити. Це дало можливість між ними обмінятися контактами і далі вони працюють напряму один з другим. Чому ми хотіли так зробити, щоб залучити побільше людей? Через те, що ціна залежить від партії. Буде більша партія, буде більша ціна. По одному продавати, воно настільки можна заробити на цьому, чи як буде формуватися від кількох партій. Це так само, як це кооператив і так далі. Вони зараз, наскільки я знаю, асоціація створює кооперативи, таких же залучає людей, і помаленьку вони один з другого працюють вже і сформують нову партію, і за цим отримують непогані гроші. Ця ділянка вимагає відповідальності і деякі суми коштів вложити для розвитку бізнесу. У нас було тоді 5, які займалися, а зараз я навіть не можу сказати. Пан Роман Репко повідомив, що на Хмельниччині близько 30 господарств вирощують равликів наразі. В Україні загалом тільки за 2019 рік відкрилося більше 100 равликових ферм, за інформацією сайту agrovery.com. І Роман Репко, і Вадим Конончук солідарні у тому, що вирощувати равликів можна в окремих господарствах, однак для того, щоб реалізувати готову продукцію, треба об'єднуватись, кооперуватися. Виходити на європейський ринок треба, там поки що дефіцит цього продукту. Як би там не було, а Україна стрімкими темпами нарощує поставки равликів до ЄС. За інформацією Українського клубу аграрного бізнесу, за останні 5 років експорт равликів зріс на 67%. Основними споживачами українських равликів стали країни Євросоюзу, а саме Литва, куди було поставлено 60% від загального експорту равликів з України, Польща – 26%, а Чехія – 14%. Перспектива у равликового бізнесу є, тому є можливість займатися екологічним бізнесом і мати від того прибуток. Наш час в етері завершується. Дякую за увагу. Слухайте радіоверсію «Теми дня» в ефірі Українського радіо «Радіо Поділля Центр». А з вами ми побачимося завтра у темі дня. На все добре.